Вітаю тих, що щойно долучилися. Сьогодні маємо четвертий день Ексодус 90. Ексодус 90 це програма для чоловіків протягом 90 днів. Чому 90 днів? Тому що протягом трьох місяців, а 90 днів це і є три місяці, людина може набути якусь нову хорошу звичку і може позбавитися якоїсь поганої звички. В програмі Exodus 90, яку можна собі завантажити, хоча люди нарікали про те, що програма виявляється, гроші коштує, ну, я не, ну, не заохочую завантажувати ту програму, тому що ну, можливо не всі знають на такому рівні англійську мову. Або, наприклад, польську, але польською там також є не все, тільки фрагменти. Тому я буду намагатися, наскільки це. Лише можливо від мене показати, на чому ця програма полягає день за днем. І отож, в тому ж додатку на, там, до мобільних телефонів чи на сайті, потрібно там зареєструватися і так далі. Можна прочитати щоденні роздуми, щоденні пригадування стосовно аскетизму. Ми вчора про це багато говорили. І потрібно також читати роздуми, тобто фрагмент Біблії, і пізніше медитувати над цим. Чим відрізняється читання від медитування? Також будемо з вами поступово говорити. Також я буду говорити про те, що таке і спецовість, як його робити, і так далі. Але все по черзі. Сьогодні я е, хочу сказати тему, яка не записана в плані самого Ексодуса. Те, що буду говорити сьогодні, є е, від мене. Є таким своєрідним поясненням, оскільки днів 90, а ті теми, які там є виписані, в Ексодус 90, ну, їх там менше, ніж 90. Роздумів є на кожен день, а от тих тем аж 90 немає. Тому я сьогодні хочу порушити одну з тем, навіщо потрібно відмовлятися від гаджетів, навіщо потрібно відмовлятися від інтернету або соціальних мереж загалом. І сьогодні буде така, можна сказати, відома всім тема. І так як я нещодавно прочитав такий дуже кумедний мемчик, що як перестати їсти вночі, а я вам можу розказати, розказати я можу, як перестати жерти. Ось так що я думаю, ситуація трішки подібна, тому що багато людей починають думати над тим, що. Щось з використанням інтернету чи мобільних мереж є щось негаразд. Ну, давайте спробуємо подивитися на цю тему, роздумати над нею. Я взагалі пропоную такі роздуми. Ви також можете в коментарях долучатися до цих роздумів, можете казати своє фе, якщо ви не погоджуєтеся зі мною або, або за. Отож, в ексодус 90 ми відмовляємося від дуже багатьох речей. Відмовляємося від комфорту, тому що приймати холодний душ це бр, Насправді бр, Але про холодний душ також буде пізніше. Далі ми відмовляємося від перегляду фільмів. Ми відмовляємося від користування гаджетами, комп'ютерами, смартфонами, планшетами і так далі. Мається на увазі перегляд саме фільмів. Відмовляємося від... Відео ігор відмовляємося від алкоголю. Ну і треба сказати, що план досить таки амбітний. Відмовляємося від солодкого, ну як для кого, що є насправді викликом, і як для кого, що є насправді складним. Я думаю, що в кожного чоловіка цей виклик є своїм. Комусь важче відмовитися там від солодкого, там не знаю, солодких наїдків, комусь важко відмовитися від солодких напитків. І комусь важче відмовитися від комп'ютерних ігор, там, не знаю чи від перегляду телебачення, в кожного це буде своє. Сьогодні я хочу говорити саме про е, використання соціальних мереж, <кій> оскільки ця програма Exodus 90 передбачає е, невикористання соціальних мереж. І тут одразу, кладучи руку на серце, мушу сказати, що для мене це дуже-дуже серйозний виклик. Оскільки все те, чим я займаюся день у день. Пов'язано з соціальними мережами, з різними: Facebook, YouTube, Telegram, інколи WhatsApp, Viber, Інстаграм. І насправді цього всього є досить багато. Цього всього є насправді досить багато, і потрібно тримати руку на пульсі, і потрібно слідкувати за коментарями. Інколи люди пишуть відвертки мати, я таких людей баню. Інколи потрібно занотувати собі якісь питання, тому що, наприклад, ми транслюємо сьогодні, наприклад, сьогодні четвер, транслюємо вчорашній вечірній чай, вечірній чай в прямому ефірі по середах. І люди пишуть запитання. І звісно, що люди хочуть почути відповідь на своє ж запитання. А е, якщо його не записати, то пізніше в коментарях його годі знайти, тому що кожного дня є сотні коментарів, і це насправді нереально. І з одного боку. Ну, якби щоб не читати всі коментарі, ну теж не варіант, тому що люди інколи справді пишуть якісь запитання або щось по суті. Хоча не ставлю перед собою за мету слідкувати за всім, тому що за всім насправді нереально зовсім. І я вже для себе змирився, що нехай ті люди, які можуть ображатися, нехай собі ображаються на здоров'я, але ну, просто-напросто впильнувати за всім, за всіма коментарями, насправді нереально, за всіма дописами, листами. Просто нереально і тому даруйте, але це є так. І отож, якби я з рукою на серці кажу, що те, чим я займаюся щодня, безпосередньо пов'язано з інтернетом і безпосередньо пов'язано з соціальними мережами. І тепер так і я, той, який щодня цим займається, хочу говорити про те, що все-таки з цим є щось негаразд. Давайте подивимося, чому. Відходячи навіть від соціальних мереж, ми дивимося на те, що технології, ті, які з'явилися зараз, є настільки швидко просунутими, що ми за цим всім не встигаємо. Ну, насправді не встигаємо. Ну, от подивіться, ну, так, до прикладу, От колись бачив, ну, не колись, нещодавно бачив такий жарт. Якийсь відеоролик, розіграш, коли якийсь чоловік підсідав до інших людей, там, до хлопців, до дівчат на лавочку в парку, і не мов би звертався до них. Ну бо перша його фраза була, чи можна сісти. Люди казали, можна. Він сідав. Ну, тобто розмова, якби, вже зав'язалася. І потім він далі починає з тими людьми говорити: в нього на голові капюшон, або не капюшон, і в нього є просто навушники. Ось ці блютуз-навушники біленькі. І цей чоловік далі якимись фразами там починає говорити, немов би, залицяючись до тих, хто сидить біля нього, чи якось там їх підколюючи, чи там викликаючи там бійку, або ще якісь інші провокативні речі. Люди, звісно, обурювалися. Ну і потім цей чоловік, так якби по усі себе стукає, і каже: Там вибач, тут до мене хтось чіпляється, що ви хотіли. Ну і звісно, ситуація дуже комічна, для когось незручна, тому що якби виходить, що людина розмовляє по телефону, а інші до неї чіпляються. І, якби що ти хочеш, я ж це не тобі говорив, я говорив це комусь іншому. Але звідки знати? чи... Та людина, яка каже фрази, які можуть тебе стосуватися, адже ця людина сидить біля тебе, а ти тих навушників не бачиш. І не ясно, чи людина розмовляє з тобою, чи вже з кимось по телефону, чи вже закінчила розмовляти по телефону і знову з тобою розмовляє словом. Можливо, ви також потрапляли в такі е, дурнуваті ситуації або комічні. Не знаю. <пиш> Пишіть в коментарях, мені буде цікаво довідатися. От бачите, я ж про соціальні медіа сьогодні вам це кажу. І так, дивіться. Є певна проблема в тому, що є ці технології, є величезна кількість інформації, і це якби йде одним шляхом. І зовсім іншим шляхом йде наша участь в цих медіях, коли ми в них намагаємося взяти участь, коли ми намагаємося брати участь в тих дискусіях. І тепер я би хотів пригадати слова вже покійного єпископа Яна Нємца. Тоді він ще не був єпископом, тоді він був ректором нашої семінарії в Городку. І він, коли ми в семінарії йшли дивитися новини, до речі, на Ексодус 90 можна дивитися новини, тобто все інше дивитися не можна, там якісь передачі, фільми, а от новини можна. Але я особисто від себе кажу, що я не раджу вам дивитися новини. І зараз розповім, чому, як я до цього дійшов, до цього висновку. Так от, тоді наш ректор казав, що а навіщо ви йдете дивитися новини? Хоча це було дозволено в семінарії. Е, і ми казали, ну як, щоб бути в курсі, що відбувається в світі, щоб знати, щоб тримати руку на пульсі. А Він каже: Але навіщо вам це? Ви впливаєте на те, що там відбувається? Ми, ні, але ж нам потрібно знати, ми ж повинні, ми ж повинні. Ну, він так трошки з нас підсміювався. Але тепер пройшли роки. Ну, насправді, шмат років вже пройшло, і так, якби ця сивина <хи> каже про те, що роки все-таки беруть своє. Я доходжу до висновку, що він таки мав рацію. Насправді <хи> тому, що ну давайте до прикладу візьмемо: от сьогоднішні новини ріснюють повідомленнями про подію у Вашингтоні, про те, що прихильники Трампа захопили капітолій, там і так далі. Що і так далі? Я не знаю, я не читав. Але давайте, отак. От Чесно, самі перед собою поставимо якби так питання руба і скажемо. от Якщо ми це знаємо, чи це якось впливає на нас? І це якось впливає, тобто, чи ми, тим, що ми про це будемо знати, вплине на те, що там буде відбуватися? Звісно, США є світовим лідером, коли вони мають сконцентровану увагу на свої внутрішні проблеми, то вони. Не звертають увагу на зовнішні проблеми, але поки ще немає інаугурації, поки там будуть відбуватися всі ці перипетії, повірте, що ніхто там сполучених штатів, особливо нашими українськими проблемами, займатися не буде. Щось мені так здається, не знаю. І коли на сьогодні ледь не кожен перший, ліпший, є експертом з того, що відбувається в Штатах. А якби щось сталося, не знаю, там, в Ірані, в Ямайці, не знаю, десь там е в Колумбії, то з'явилися б такі самі експерти, які б одразу казали, що о, це тому, що тому, то, а я знаю, бо мені там дворідний вуйко моєї бабці сказав тето і тето. Я трошки іронізую, але я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. А тепер саме головне, тобто, коли ми слідкуємо за цими всіма новинами, гаразд, слідкуємо, так, потрібно бути в курсі. Основному так. Але чи ловили ви себе на думці, що е, протягом свого життя, протягом своїх років, ну я про свої роки і сину вже згадав. так? Е, чи ловили ви себе на думці, що ви чогось не встигаєте? Дайте відповідь. Не знаю, можете так само в коментарях писати. Дайте відповідь. Чи ловили ви себе на думці, що ви чогось не встигаєте? Щось, що мали би робити, але ви цього не робите? Бо немає часу. Я вам вірю, бо я це знаю, що часу немає. Але справа не в тому, що часу немає, тому що в кожної людини часу кожного дня, 24 години. І кожен з нас вирішує, що в цьому часі зробити. Ми щось вирішуємо робити і щось вирішуємо не робити. І всі ці наші хвилинки на перегляд новин, новинок. А особливо тих новин, які не мають ніякого відношення на наше безпосередньо з вами життя. Ми крадемо свій час від чогось важливішого. Від когось важливішого, від Господа Бога, від своєї сім'ї. Чоловіки роками не розмовляють зі своїми дружинами. Я зараз не перебільшую, я знаю, що я кажу. Ви знаєте, що я кажу правду. Тому що мають час на все, мають час там, на ігри, про ігри будемо пізніше, можливо, говорити, там, на футболи, на якісь там суперечки, на якісь дискусії, в інтернеті хтось там неправий. А те, щоб порозмовляти з рідними, з близькими, з дітьми, можливо, вони вже виросли і не встигли ви цього помітити, не знаю. Я ставлю сьогодні ці запитання. І тепер подивіться, а тепер повернімося. От Це я сказав про новини, а тепер про соціальні мережі. Дивіться, коли ми відмовляємося від соціальних мереж, то ми приймаємо рішення жити повніше своїм життям. Тобто, дивіться, є дуже велика різниця. Я не хотів би ставити в один ряд, наприклад, перегляд будь-якого відео на Ютубі, тому що на Ютубі, на відміну від телебачення, є дуже багато пізнавальних відео. Я хотів би дуже сильно, щоб ті відео, які я роблю чи наша вся команда, були не тільки пізнавальними, але й корисними, причому корисними не тільки в цьому житті, але й в майбутньому, для вічності. І я не хотів би ставити знак дорівнює між переглядом новин і, скажімо, пізнавального ролика про склад всесвіту, не знаю, чи про будову води, чи про не знаю, якісь там закони фізики, чи про вміння робити фотографії, розумієте, пізнання цього світу або хобі це я вважаю все-таки щось важливе. І ось такі речі я вважаю, потрібно дивитися. Але коли ми весь свій час витрачаємо на пізнання тих речей, на які не маємо впливу. І ці речі на нас безпосередньо також не мають впливу, то ми цей час витрачаємо. Він протікає, як пісок між пальцями. Ми можемо крутитися, як білка в колесі, але ми на це не впливаємо. А я би хотів, щоб ми впливали на своє життя, тому що воно насправді дуже коротке. І кожна годинка, кожна хвилинка нашого життя має надзвичайно величезну цінність. І я розумію, що, кажучи ці слова, я погоджуюся з тим, що мені хочеться зазирнути на ту. Іншу десяту, п'ятдесяту новинку. Мені це цікаво, але я розумію, що потрібно вибирати пріоритети. І тепер повернімося вже вдруге до соцмереж. В чому тут є проблема? Проблема в тому, що соціальні мережі нас затягують. Наприклад, хтось поставив вподобайку, тому я особисто вам раджу, якщо ви запостили щось у Фейсбук, ставити галочку, не присилати сповіщень до цього поста. Так, ви можете пропустити якусь вподобайку, що там хтось вас вподобав. Але ну, погодьтеся, що якщо ви запостили будь-що, е, і вам прийде там хоча б там, не знаю, з 10 вподобайок, то ну, це буде постійно пілінькати і вас буде відволікати від будь-якої іншої роботи. Е, далі, е, якщо будуть вам писати коментарі, гаразд, зайдіть пізніше, прочитайте пізніше, що люди вам написали. Таким чином, ви зекономите собі час, так? Ви не прокоментуєте моментально в той самий момент. Але ви зекономите свій час. Дивіться, за що нас хапає, е, хапають соціальні мережі за прагнення ловити цей нескінченний дофамін. Е, нескінченне задоволення. Хтось поставив подобайку, хтось прокоментував. Ми цим тішимося. Так, я. Дуже добре розумію, що кажучи, ці слова я також вам кажу зараз про ваші коментарі. Е, і я розумію, що це потрібно для розвитку каналу. Тобто я розумію і я говорю це цілком свідомо. Я е, хочу відрізняти також ці речі і кажу, що так, між ними є різниця, між моїм особистим Фейсбуком е, і між каналом, яким ведемо ми цілою командою. Напевно, є величезна різниця. Потім з соціальними мережами ще пов'язана та проблема, що ми, е коли щось постимо, от скажімо, в Інстаграм. Зайдіть у Інстаграм, <світ> і в основному, який контент ви там побачите? Тут людина в Дубаї, тут людина десь на пляжі, тут людина десь там перед якоюсь машиною. Не факт, що та машина належить тій людині, яка з тою машиною фотографується. Ви таке бачили? <світ> так? Тому що тоді складається враження: ось мій автомобіль. Не знаю, якийсь там Бентлі, ще там якийсь там. А це не твій автомобіль, ти просто біля нього сфоткався і все. Ось, І якби, ну, що прагне показати людина, представляючи себе з цієї постійно сторони? От я кращий, ось це моя робоча сторона, чи там не робоча, тут я краще виглядаю, тут я гірше виглядаю. Тут у мене там така зачіска, тут у мене всякий макіяж, тут у мене такий макіяж. Розумієте, тут є дуже серйозна проблема, що ми, якщо думаємо в категоріях соціальних медіа, соціальних мереж, ми витрачаємо своє життя заради інших і заради життя в іншому часі. Тобто, коли ми спілкуємося з кимось, з кимось через інтернет, то тоді ми не спілкуємося з тим, з ким ми знаходимося фізично. Тобто, якби відстрочуємо своє перебування з кимось, так? і потім боїмося весь час, що ой, я щось пропущу, щось буде важливе, я це пропущу, я це пропущу, От десь саме цікаве, а от я це пропускаю. І ця тривожність є насправді вкрай нездоровою. І тепер так дивіться: Тобто, ми маємо тривожність, ми маємо втрату часу, ми маємо втрату свого життя. Заради когось і чогось неясно, кого і чого, і не маємо часу на найважливіші речі, тобто це розмови з близькими, це розмови з Богом, молитва. І цих речей є насправді геть багато. Добре друзі, це буде ну, цього буде достатньо на тему соціальних мереж і чому протягом Ексодус 90 потрібно від них відмовитися настільки, наскільки зможемо. Тому що, якщо ваша робота пов'язана з соціальними медіа. То напевно це зробити на 100% буде важко. Пам'ятаю, кілька днів тому мені хтось написав, що ось стук-стук, бачу, що ви там не спите. Ну, це не я не сплю, це трансляція через мій аккаунт йде якраз так. що Я то якраз сплю, але трансляція не спить, вона мусить йти і через мій аккаунт також. Розумієте, якби все життя може зводитися до того, що ми маємо бути онлайн 24 на 7. Але це нереально, тому що людина потребує часу на відпочинок, на роботу, на розмову, на прогулянку, на те, щоб по продукти піти, на те, щоб приготувати, їсти. Неможливо бути весь час онлайн. Друзі. Так от, тому на Ексодус 90 заохочується не користуватися соціальними медіа. Якщо це вам вдасться, слава Богу. Якщо це мені вдасться, то слава Богу, я. В цьому напрямку працюю і сподіваюся, що щось у мене та й вийде. Що з цього вийшло? Маю надію, поділюся, маю надію, що поділюся, бо дуже маю надію, що буде чим похвалитися. Не хотілося б ділитися поразками. Ну, зараз про це буде. Раз, дорогі друзі, зараз переходимо до наступного етапу. Будемо проходити наступний фрагмент наших роздумів. Хто щойно доєднався, бачу, різні люди доєднуються в прямому ефірі, то я хочу сказати, що Ексодус 90 це духовна програма для чоловіків, яка передбачає проходження протягом 90 днів. Потрібно відмовитися від багатьох речей і потрібно робити багато яких речей. І ці речі, які потрібно робити, це, це в тому числі читання Біблії роздуми над Біблією і особиста молитва. І сьогодні ми також помолимося разом з вами спільно. Четвертий день. Дар нового життя. Ти в Єгипті. Чи ти готовий прийняти той факт, що Єгипет тебе поневолив? Відповідь так. Вимагатиме повної зміни стилю твого життя. Дороговкази. Перше. Відмовся від контролю. Друге. Активізуйся у своєму братстві. Третє. Визнач собі час на щоденну молитву. Четверте. Радій. П'яте. Щодня роби вечірній і спецсовісті. Помолися, щоб Господь визволив тебе і твоє братство. Молися за звільнення для всіх учасників Ексодус, так як вони моляться за тебе. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наша, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Читання з книги Вихід. Один чоловік з дому Леві пішов і взяв собі за жінку дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлась із ним три місяці, а що не могла вже більше з ним таїтись, то взяла для нього кошечок з очерету, обмазала його маззю. Та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах у зберіг річки. Сестра ж його засіла здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатися в річці. Слугині ж її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошечок в комишах і послала рабиню, щоб узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку, а ось воно, хлоп'ятко, плаче. Змилосердилася вона над ним і каже Це єврейська дитинка. Каже тоді його сестра, дочці Фараоновій. Хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з єврейок. Щоб вигодувала тобі дитятко. І відповіла їй фараонова дочка. Побіжи. Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І каже їй фараонова дочка Візьми оце дитятко, та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату. Взяла жінка, дитятко, і вигодувала його. А як дитятко виросло. Привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина, і надала йому ім'я Мойсей, кажучи з води, мовляв, витягла я його. Дорогі брати. Пригадую, що біблійні роздуми полягають не тільки на тому, щоб прочитати текст. На тому, щоб роздумувати над ним, мати час для цих роздумів. А відтак це передбачає повільне, спокійне читання. Ізраїльтяни поневолені в Єгипті без жодної надії, коли раптом Бог посилає визволителя. Як побачиш у подальші дні. Народження Мойсея і Його покликання стати визволителем це передвіщення ще більшого визволителя Ісуса Христа. Навіть зараз можна побачити подібність між ними. Як Мойсей незабаром після свого народження був урятований від фараона убивці, так Ісус був вбережений від спроби Ірода Зупинити його потенційне сходження до влади через подібне убивство неповинних дітей. Мойсей отримав своє ім'я, коли фараонова донька сказала З води я витягла його. Ти також був витягнутий із води, коли був охрещений, ти був врятований від тиранії Злого Духа. І став сином Всевишнього. Хрещення часто є забутим ритуалом переходу. Однак святий Павло наполягав на його значучості. Хіба ж не відомо вам, що ми всі, які прийняли хрещення, що занурює у Ісуса Христа у смерть Його занурені, щоб і ми увійшли в нове життя. Як Христос постав із мертвих завдяки славі Отця. Свобода, якої ти шукаєш у цьому Ексодус, випливає з нового життя, яке ти отримав у хрещенні. Згадай сьогодні благодаті твого хрещення і поглянь на того, хто дав тобі ці благодаті. Він прагне ще раз збудити в тобі дар нового життя. Порозмовляй із ним сьогодні відкрито. Подякуй за запрошення на ці духовні вправи і запитай, чому він знову так щедро жертвує тобі дар нового життя. Відповідь буде повна любові. Друзі, хвилинку роздумаємо над біблійним текстом, над текстом роздумів. Зараз ця трансляція завершиться, після неї буде наступна трансляція, будемо молитися спільно Розарій. Подумаємо хвилинку.